Чи є загроза придбати у Кременчуці заражене чумою м'ясо? Чи не бояться купувати його кременчужани та якої якості свинину реалізують на центральному міському ринку, сьогодні з'ясовувала наша знімальна група. На центральному продовольчому ринку міста сьогодні кипить торгівля. У м'ясних рядах представлений увесь асортимент свинини. Сало, вирізка, ребра, м'якоть, балик. Щоправда, продавці стверджують, ціни дещо знизилися. Але це не пов'язано із загрозою африканської чуми. Така тенденція спостерігається щороку після свят. Це не упали. Після нового року впали ціни. Ошиєк балик 130, м'якоть 110, на кісточки лопатка 95, ребро 90. Зараз після праздників то хуже стало, але після зарплат купують. Якщо є гроші, то й будуть купувати. Чума ж недавно, він сказав, і то ж воно сюди не доходить. Його ж перекривають дорогу все. А попит упав ще місяць назад. Ціни, дивіться, літом було сало 120, зараз 90, на 30 гривень різниця. Наголошують власники м'ясних яток і на якості продукції. Без ветеринарного висновку свинину на прилавки не пускають. Ніякого підозрення, ніякого на болезнь, ніяких свиней немає. Все йде через лабораторію і все контролюється, все перевіряється. Так що не переживайте, в нас м'ясо все свіже і хороше. У нас свинину перевіряє лабораторія. Тому я не думаю, що вони допустять сюди чуму, лише якусь гадость, скажімо так. В лабораторії також підтверджують, неперевіреного товару на ринку немає. М'ясо якісне і безпечне. Ця хвороба, як чума свиней, вона для людини не є небезпечною. Люди нею не хворіють, нею заражаються тільки і хворіють свині. М'ясо, яке поступає на центральний ринок, приходить з документами попередньої перевірки, потім воно підлягає вже лабораторному дослідженню, і ознаків чуми, які м'ясо, яке приходить сюди, не виявлено зовсім. Так що споживачі можуть бути впевнені, що вони їдять якісне. Покупці на ринку чуми свиней не бояться і купують м'ясо без пересторог. Та нормально, що бояться. Волков бояться в ліс. Тобто свинину будете купувати? Да. Не боїмося. І от тільки ж так купила на холодець. Завжди з удовольствием все здесь покупаємо. Дівчатки завжди дуже вежливі, культурні і обслуга на вищому рівні. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.